Історія із ймовірним посяганням на життя відомого європейського політика розгорілась в Італії. Віце-прем'єр цієї країни, глава МВС Матео Сальвіні повідомив, що його нібито хотіли вбити члени українського злочинного угрупування. Ці дані він отримав від колишнього секретного агента КДБ, який заявив про підготовку терористичного акту проти Сальвіні невідомими націоналістами. Оголошену версію одразу почали розслідувати в італійській поліції. Утім, доказів про діяльність супроти урядовців Італії українського групування, які б хотіли вбити главу МВС, слідчі так і не знайшли. Зауважу, все почалося з факту виявлення арсеналу зброї в Італії. Особи, які виявилися її власниками, є італійськими громадянами і нібито брали участь у збройному конфлікті на Донбасі. Тим часом посол України в Італії Євген Перелигін на своїй сторінці в Фейсбук також повідомив, що не отримав від представників відповідних структур підтвердження існування групи українських громадян, яка б могла бути причетною до посягань на життя Матео Сальвіні.